З Максимом ми спілкувалися телефоном. Хлопець відмовився показувати обличчя. Розповідає, з дружиною вилітав на 10 днів до Єгипту 10 березня. Через кілька днів вони дізналися, що Україна оголосила карантин та закриває аеропорти. 19 березня карантин оголосив і Єгипет. Люди теж підняли велику паніку в Єгипті, коли ввели карантин. Єгипет дуже класно зробив штуку. Вони відключили зв'язок на 2 дні в Єгипті. Вже оголосили, що з 19 числа закривають повністю Єгипет. Єгипет оголосив, що закриває кордони, тобто вже турсезон відміняється, тобто Єгипет закривається на місяць. Ми думали, що нас до 19 числа заберуть, але настало 19 число, нас так і не забрали. Але вже стало відомо, що 20 і 21 будуть останні рейси на Бориспіль, на Україну. 20 числа нас все-таки, як по плану, ми мали вилітати в 9 ранку, ми так і вилетіли. Більше години у Борисполі українські туристи просиділи у літаку. Чекали, коли прийдуть митники та лікарі, розповідає Максим. Додає, серед майже 300 людей було багато тих, хто кашляв та чхав, але у жодного не виявили температури. В самому літаку, перед тим, як ми сідали в Борисполі, нам роздали анкети. В анкеті заповнюєш прізвище, ім'я, де ти проживаєш і всі, хто з тобою контактували. Ніяких підписів такого, інформації, що ми там повинні самоізолюватись. Нас взагалі ніхто нічого такого нам не казав. Цю інформацію ми почули буквально, в інтернеті ми прочитали, просто що люди, які приїжджають за кордону, повинні самоізолюватись. Зібрали анкети і випустили з аеропорту. Нікого не цікавило, як люди їхатимуть додому, адже на той час залізничне та автобусне сполучення уже було припинене, продовжує Максим. Ми то попросили, щоб з нами приїхали з Хмельницького. Деякі люди Блаблакар замовили. Плюс при виході з аеропорту стояли автобуси. І люди, які кричали там на Одесу, і дуже заоблачні ціни. Чуть би не 1000 гривень з чоловіка доїхати, до, наприклад, там до Одеси чи до Миколаєва. Приїхавши до Хмельницького, ми з дружиною самоізолювалися в квартирі, каже Максим. Додає, попередили сімейного лікаря, що приїхали з-за кордону. Ми почитали, що потрібно попередити свого сімейного лікаря. От ми теж приїхали, попередили, щоб вона нам сказала, якщо будуть якісь там симптоми, сухий кашель, температура. Казала дзвонити їй там вночі, в день, там без різниці, коли там це все набирати їй. Вона, якщо що, там посприяє, допоможе і скаже, які що далі треба робити. Буквально вчора ми прочитали, що повинна поліція ходити перевіряти, поки до нас ніхто не приходив. Не знаю, чи прийде, але так сказали, що будуть всіх перевіряти, але мені здається, що це контролювати дуже важко. Людей приїхало за кордону дуже багато. Ми на самоізоляції уже більше тижня, продовжує Максим. Додає, продукти їм привозять родичі, залишають біля дверей, працюють дистанційно. Поприбирали в квартирі, Ліна картину малює, в неї, оказується, є художницький дар. Я сижу, працюю, в мене удалена робота є, то я собі працюю за комп'ютером. По-різному якось знаходимо себе. А сімейний лікар сказала, що в будь-якому випадку то відкривається, якщо на роботі щось будуть казати, відкривається лікарняний. На 14 днів за ізоляцією. У мене то ще відпустка була до 24 числа, але з 24-го, мені дали фактично якусь роботу працювати удалено з дому. Неля Шпулак, новини на Суспільному, Хмельницький.